Чергування на підпитку завершилося чималою аварією. Днями на околиці Івано-Франківська водій пасажирського мікроавтобуса вчинив ДТП, у якому постраждало п'ятеро людей. Першим на шляху 36-річного кермувальника «Мерседеса» трапився легковик. Він їхав попереду і про небезпеку навіть не підозрював. Аж раптом у нього врізався спрінтер. Їхав так, як завжди. Правил не нарушав. Тут ззаду чую, що він пішов і, ну, все в порохах, в цьому вікна, скло по мені, по машині літає все. Потім мене, ну, так як нагнуло через цей, виліз через лобовуху і дивлюся, вже два буса. Від удару мікроавтобус викинуло на зустрічну смугу, де він зустрівся із ще одним таким «Мерседесом». У результаті обидва перекинулися. Я не мав куди тікати, або я тікав з людьми, перекидувався ковірком, або я тримався зі своєї сторони. І так з своєї сторони я на боці приїхав, метрів 30 на стороні, бачите, на одному це на двох колесах. І перекинув, все. Водій, який мене перекинув, не в резому стані, ледь на ногах тримається. Я хочу, прошу вас, щоб ви сфотографували, як така людина може їхати по такій дорозі. Унаслідок аварії травмувалося п'ятеро боковинок пасажирки мікроавтобуса, який рухався назустріч. Чотирьох із них доправили в обласну клінічну лікарню. От правоохоронці встановили, винуватець ДТП і справді був нетверезим. По результатам їхнього огляду четверо із них були госпіталізовані з політравмою, з переломом плечових кісток, з трусами головного мозку. Одну із потерпілих було оглянуто та відпущено додому. Після проведення медичного освідування водіїв, як виявилось, пізніше один із них перебував в стані алкогольного сп'яніння. Так, той водій, який допустив зіткнення і перебував в стані алкогольного сп'яніння. Наразі тривають слідчі дії. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.